жінку не бачиш? О, хорош. Я б ніколи не виліз, якби надо мною таке летіло. Ти що пугаєш? Зараз земля посипеться на бліндаж. Ми думали, чи можна бомбити по координатам чисто, по бліндажам, або мінувати. Просто так само ми як працюємо, треба, щоб було нам хорошо, коли ще багато пташок різних літає. Тоді казапи не розуміють, чи ми мінуємо, чи ми скидаємо, там бахкає, там щось літає. А так ми, виходить, як вчора працювали, ми, грубо кажучи, самі були в небі, і вони нас чують там, лісу там, 5 на 5 кілометрів. І вони нас чують з будь-якої сторони, що ми підлітаємо, що ми нижче сідаємо, а ми сідаємо на 25 метрів, грубо кажучи, опускаємося, щоб не детонували міни. І треба, щоб взагалі треба, щоб було прикриття або другими пташками, або вибухами, або чимось таким, щоб вони були дезорієнтовані. Це ви бика чіпляєте? Так, Розкажіть, що чіпляєте. це М62 протитанкова міна. От він буде одну нести? Так, десь кілограм одна міна. Сьогодні мінуємо. Буду сьогодні мінувати. А що за дрон? Вампір. Це його назва. Підери його Баба Яга називають, да? Так вони все називають Баба-Ягою. Все, що велике. І кажан Баба-Яга, і вампір Баба-Яга. За неділю 3 єдиниці техніки підірвалося. Що піднімалось? 2 танки і 1 ЛТЛБ. Ого. 1 танк Т-90 їхній. Ого, нічого собі. Другий танк не знаємо який. І ЛТЛБ. Це штурмовий. Там чоловік 15 на неї сиділо. Зараз 11 вечора. Ми на нічному чергуванні з підрозділом, який працює на великих ударних дронах. Ми насправді давно хотіли зробити репортаж про їхню роботу і роль цих великих українських дронів у війні технологій. Це підрозділ 32-ї механізованої бригади. Це нова бригада, їй всього лише рік. І зараз вона тримає цю досить складну ділянку фронту на Куп'янському напрямку. У ці дні тривають складні бої біля такого невеличкого села Синьківка. Від нього приблизно 8 кілометрів до самого Куп'янська. Росіяни досі хочуть його ще раз окупувати. Тут тривають складні бої, і пілоти БПЛА допомагають стримувати наступ на цьому напрямку. Синьківка зараз, по-моєму, в сірій зоні, да? Типу, щось таке. А чому вона важлива зараз для росіян? Да я не думаю, що саме якась там, прив'язка до села там у них є якась. Вони взагалі просто, кусають цю ділянку фронта. До цього для них була важлива Іванівка. Там не пустили їх, пробують на Синьківці. Це ж, вони ж кусають зараз по всій лінії фронту. Допустим, в посадках, в полях у них там не вийшло, грубо кажучи, тактику вони свою попробували, наскільки я це все глобально розумію. Уже до них притерлись і вже у них нічого не виходить. Вони спробують ліс. Наприклад, в лісі у них нічого не вийде, вони будуть пробувати щось інше. Мені здається, якось так це відбувається все. Не бачу. Поки не видно. Зліва є зверху. Я зараз вдоль дороги стану, буде видніше. Може. То наші. Ви летите? Ця стрілочка це ви? Яку швидкість вона розвиває? В середньому 15 метрів за секунду.
А ці дрони тільки вночі працюють. Можна і вдень, але вдень його що чутно, що видно дуже далеко. Скільки? Кілометра півтора. і чуть не видно. То ви вдень взагалі з ним не працюєте? По швидкості ми робимо десь 2 вильоти в годину. Тобто у нас, якщо там 14 вильотів може бути, це там 7 годин і ми додому. 14 за ніч. Да, Стахановці. 14 мало. 14, так. Що зробити? Дай до жінки добратися. А коли ви останнє бачились? 2 роки назад, так? Да? А, вона за кордоном, так? Ви 2 роки жінку не бачили? Ну, да. У мене відпустки не було 2 Багато роки. таких. Дайте відпустку. А відпустку його не пускають. Ой, потім хочете виїхати? Ну, я б на якийсь рік би поїхав, звісно, трошки відпочити. Ну, від усього, типу, так. Ну, та виїхати, ну як виїхати? Ти стільки віддав для цієї країни, щоб тоді виїхати, це якось нелогічно. Наче робив роботу і не доробив. Бажаю здоров'я, друже. Ти Вітаю. знов з нами. Так. Дивись, з приводу реба підерського. Вони сьогодні по перехватам посилено носили окопні реби і там типу таку лінію хочуть реба вистроїти в районі Барсука перед стадіоном. Візьми це до уваги. З задоволенням. Дякую, друже. Було б за що. Рад старатися. Пішли? Вчора випадково по тому Барсуку, ну вони по перехватам ми почули, хлопці нам допомогли, сказали, що чують на 6 годин бабу Ягу і треба їх заглушити ребом. Ну так і зрозуміли все. Заряджаємо міну, яка вибухає, несемо на бурсук, хоч видимість погана була. Але ну, координати є, приблизні ми як той бурсук не раз туди літали, ми знаємо, як воно приблизно виглядає. Кинули, бабах, Нема риба? реба нема. І через годину доповіли 1,200, 1,300. Есть, да? Тут есть. Да? Зараз. Давай його поставимо. Сім'ючку. Есть. Ти що пугаєш? Ти що, з ума сошла? І що буде цьому бліндажу від міни ТМ? Якщо попали точно в бліндаж, ну бачите, прицілитися ж не можна зараз нормально. Точно в бліндаж, то бліндажа не буде, засипать його, ну. Якщо поруч, там, я думаю, 1,10 м його так само засипать. Ну, трохи. А так, ну вони дуже живучі. По них касетами б'ють і вони встають і біжать. Ну, якщо там є якийсь реп, то антени явно їх вже не буде, Ну так. в принципі. Микола там, він не знає, що я його бачу. Це типу він з теплаком, так? Так. Можна перегратися режимами. Прикол. Вони не знають, чому я бачив, так? Так. Ти підписався на громадське? А ви підписались на громадське? Сюди. Треба. А не стрьомно, коли в таких випадках вампір повертається з ТМ-кою назад? Стрьомно. А було таке, не? Вчора 2 рази. Ну він не з-за того, що типу він одлетів, а тоді повертається назад.
Ми долетіли до початку лісу і камера почала погано себе поводити, якось взагалі незрозуміло. Вона то вверх, то вниз, то і вниз, вона вверх, потім якось, взагалі. Не сама камера, а гімбл, цей підвіз сам камери. І ми прийняли рішення повертати назад. Потихеньку сіли і, в принципі, ніхто не виходить. Завжди є небезпека, що щось може здетонувати. Але потихеньку сіли, все, і, в принципі, І потім ще раз його запустили звичайно. і вже скинули потім. А хто туди йде після таких випадків міняти батарею? Саме чайне. І що вам було страшно? Ні. Ага. А чому вони не агродрони? Це якось обідно. Це не на танк трактор сказав. Так і є. Просто великі ударні дрони, правильно? Так, це гарно буде. Да. Це взагалі безпілотний авіаційний комплекс. Получається, є що? Пілот агродрона. Перевчили до агронома. Історія. Так я ж в роті ударних безпілотників, а так виходить в роті аграрних дронів чи що. Прихильники FPV, я думаю, вам скажуть, що у ваших дронів є один великий мінус, який ніколи не перевершить FPV. Це ціна. Ні. Чого? Себестоїмость виліта нашого і FPV. Скільки Ні, ну вони. скільки? 20 тисяч коштує, так? Цей? Сам Так. дрон 400 тисяч гривень здається. грубо, Сама пташка. Да, можна сказати 500 тисяч візьмемо. Стільки треба, щоб вилетіли FPV-шок, щоб вразити там танк, наприклад. Стільки вони втрачають цих пташок, ніхто ж не рахує. Тобто це класно, коли ми бачимо нарізку з відео, коли FPV бам-бам-бам-бам-бам і вони тільки бомблять. Я сам збирав FPV, сам літаю на них, все. Тобто вже трошки навичка втратилась, бо переучився на кажан. Все одно, зібрати такий який-небудь там FPV-дрон з AliExpress, це ж не військовий, це не порівняться. Тобто зараз порахувати, скільки буде вартість нормального FPV-дрона, і плюс це ж не тільки FPV-дрон. Це до нього треба, це комплекс має бути, правильно? Там окуляри, антени, тому подібне. Воно так само виходить. І якщо ти втратив там 10 дронів, щоб вразити там танк, то воно ціна, я думаю, наближається з кожним разом все ближче і ближче до цього. А ми робимо одним дроном 17 вилітів, а їм треба потратити, грубо кажучи, 17 FPV. Тобто в цьому різниця варіюється дуже сильно. Там, де може достати FPV-шка маленька, там не достане вампір. Там, де потрібен Mavic, там FPV-шка не справиться і вампір не справиться. Тобто тут так некоректно. Воно все потрібно. Просто у всіх свої задачі. Пішла. Хвост не спрацював. Чекаємо 15 секунд. Собака дика. Це шпильки було? Булавка, так. Да. Дуже довго. О, хорош. 10 кілограм тротила. О, Це вийшло. бідний? дійшло. Да. Та ні. Не повірите, що тут ще одне. Так гарно, а ти Зараз земля посипеться на бліндаж. А зі звуком що робити? Звуком? Так, звук це психологічний тиск такий. Хто вилізе? Я б ніколи не виліз, якби надо мною таке летіло. Тим більше, якщо б перед цим на мій бліндаж щось прилетіло і вилазить ще раз, щоб ще раз прилетіло. Вони наоборот залазять по норам, а не вилазять. І нас це ображає трошки. Чого ви залазите? Ви давайте нормально будемо говорити. Ви нас чуєте, бачите, і ми вас хочемо бачити. І будемо так розмовляти. А так вони почують і лізуть зразу в нору. Отак. Або здалека пробують там щось. Не кажу, там по перехватам там цілі можна оповідання писатися, там можна сміятися, можна тиждень, як вони
одне одного там підбадьорюють, з банками тушонками кидайтесь, мені похер, тільки збийте, там, вони кажуть, або корова, або баба яга, збивайте і в відпуск підете. Той каже, я не буду, каже, ніхера, щоб робота робилась. Ну, приємно, ти літаєш і чуєш, як це вони пищать там, оці всі. Ой, таке, ну але теж, не знаю, що вам ще сказати. Треба працювати над цим, треба розвиватися, треба навчених людей треба вчити, пілоти. Треба, щоб люди йшли нові і тренувалися, вчилися якось, не знаю. Це робота, це не піхотинська робота, що треба сидіти і по тобі весь час прилітає. Ну, що тяжка робота, не дуже тяжка. Трошки мозку включити та і працюй собі. Я кажу, я це приїжджав, бувало, там ще як там служив, типу, в роті охорони, приїжджав додому і там ну, спокійно десь там якесь кіно сходити. Да, там. Ну я сам, да, сім'ї нема, ну все одно не хочеться піти в кафе посидіти, сходити в кіно якесь, там, ну просто випити бокал пива і цей. Ну, люди ховаються, я там товаришу запропонував, раз, там, другий, ну, типу, та ні, я не хочу, я не буду, типу, такий, чого? Та ну типу не хочу в кіно їхати. Ну все. Куди не хочу? Ну в кіно, типу, поїхали в кіно з'їздили. А не хотів з вами йти? Він просто не хотів йти, бо він же ж я собі таке, а там вже може бути на блокпосту повісточку дати. І там оце, ну як так можна жити? Ти ховатися тих блокпостів, їздить по телеграм-каналах якимись цими. Ну і ти взагалі, ну це яка, якщо ти, я не знаю, блін, треба якась гідність була, якась, ну, як ти в дзеркало подивишся. Ну так, то вони вже готові, научені, ти поняв? У них вже канали, злагодження. Осінь. Так, карта осінь. Ладно, це таке, щось подолаємо. Мені здається, все буде добре, але ж я ж кажу, що. Та по-любому все буде добре, тільки так. Та ладно, нам жалітися то взагалі. Ну так, це ми так що я кажу, літаємо на розслабоні, я на хлопців під Авдіївкою спілкувався, вони взагалі злетіти на бою не можуть. Як глушать, як обстріли. Ну все, ну просто вже. У нас тут спокійно. Та поплюй.